друг. Майже ніколи взагалі не спав. Справжній мисливець завжди полював. Я назвав його Богдан. Він мав роз, як шемадан. Одя ваших павуків, сіні муки помайте. Хав у мене прямо з рук дресирований павук. Бачка бос всіх павуків, він їв мух і комарів. Хавав то саме, що я. Шкода, батьки вже нема. Бо батько хороший, сильно захотів жінку під ліжко, він собі привів. А павучка рідкісна коза з'їла на хутро батьку павука. А мораль є такова, з'їла баба мужика. Бодя бос всіх павуків, він їв мух і комарів. Там у мене прямо з рук дресирований павук. Нормальних пацанів. Бодя не любив тупих піжонів. Бодя не носив брудних кальсонів. Бодя карав биків. Бодька помагав, не бухав, не втикав. Кайфу не ламав, у підставах участі не брав. Бодька бушував, кришував, правду мать рубав. І якщо було за що, то пальці легенько ламав. Бодя поважав старших тіпів. Бодя грав тих, кого хотів, але тільки не там, де їв. Бодя не хамів, хіба що до хамів. Та хамів він карав так само, як биків. Бодя був чорний і білий, Бодя не був дебіло. Але його кобіта вважала не так. І врешті не стерпіла, і що червоне підлила. І Бодьку отруїла, і Бодьку трафив шлях.